Свалявська єврейська община добре дбає про пам'ятки своєї культури, шанує своїх предків. Тому кладовище завжди доглянуте. Довкола воно обнесене кам'яним муром, а проникнути туди можна лише через невеличку каплицю, де зазвичай чатує сторож. Однак малолітніх вандалів це, вочевидь, не бентежило. На кладовищі, яке розташовано на території Свалявського, на території міста Сваляви, було скоєно зухвалі дії, скажімо так, хуліганські дії, бо на території кладовища було перевернуто близько 24 надгробних плит. Це було кілька школярів підліткового віку, і за цим фактом правопорушення уже зареєстрували кримінальне провадження. Всі особи, які скоїли ці хуліганські зухвалі дії, встановлені, це особи неповнолітні, які навчаються в одній із школ міста Сваляви. Ми будемо звертатися в суд із клопотанням виховного характеру, тому що вони фактично там є діти, які не є суб'єктами злочину, а до них можна лише застосувати методи виховного характеру. Ну а які методи виховного характеру будуть застосовані до них судом, ну то вже будемо знати тоді, коли суд розгляне цю справу і прийме відповідні до них міри виховного характеру. У поліції кажуть, швидше за все діти не усвідомлювали, що роблять, і точно не замислювались про моральність, а точніше, аморальність своїх дій. Школярі, яких батьки не досить виховали, прийшли тут і повалили пам'ятники нашим мертвим. І справді, хулігани – вихідці із неблагополучних сімей, каже директор школи, де навчаються діти. Я хочу просити вибачення за наших учнів. Це не наше недопрацювання, але як ви розумієте, як прийнято говорити в нашому Карпатському краї, село не без бород. Сталося, що сталося. Це все сталося літом, ми були всі в відпустках. Ну, є в нас такі асоціальні елементи, які це зробили. Натомість, аби у майбутньому такі речі не повторювалися, директор обласного благодійного фонду Гесет Шпіра запропонував вчителям школи проводити з учнями виховні години, більше розповідати про те, що європейська община – невід'ємна частина Закарпаття, занурити дітей в історію цього народу, зокрема на Свалявщині. Ця інформація, мабуть, неізвісна вашим дітям. От тому ми б і хотіли, щоб от така інформація проводилась. Ми можемо розказати дітям то, що вони, мабуть, поки ще не знають. До того ж, представники єврейської общини запропонували долучити школярів до прибирання кладовища. Така допомога точно не завадить. Хочу брати кладовище. Ведь дело в тому, що на наших кладовищах єврейських, к сожалению, некому приходити. Тобто, основне, так сказати, погибли. И приезжают единицы, которые остались живы. И кладбище достаточно заброшено. И если бы дети пришли, немножечко помогли, и при этом им что-то еще рассказали об истории евреев Закарпатья, наверное, это был бы тоже такой хороший и поучительный момент для воспитания детей. Викладацький склад школи погодився з усіма пропозиціями, переконали, що надалі співпрацюватимуть. І варто сподіватися, бо, на жаль, такі випадки не поодинокі. Кілька місяців тому постраждав і Мукачівський єврейський цвинтар. Із кладовища поцупили сонячні панелі і все обладнання для сонячної міні-електростанції. Родичі людей, які поховані на Мукачівському єврейському кладовищі, ну і якщо це американці, вони приїжджають дуже, в них часу нема, то вони йдуть на кладовище і вночі часто буває. І на їх гроші, на пожертви американців, ми поставили там сонячні панелі з акумуляторами, що якщо люди прийдуть вночі, щоб було їм світло, щоб вони могли помолитися і вночі. Але, на жаль, сталося так, що комусь ці сонячні панелі з акумуляторами понадобилися, і вони вкрали це все. Із жалем згадує про це пан Абрагам. І його можна зрозуміти. Те, що комусь вистачає нахабства вчиняти такі дії і не вистачає совісті, дуже пригнічує, каже голова громади. Бо поважати спокій мертвих повинен кожен, незалежно від релігійних переконань і віросповідання. Саме тому віряни прийшли помолитися на Свалявське кладовище і таким чином попросити вибачення у своїх загиблих предків. До слова, саме зараз проходять єврейські новорічні свята. І зараз у суботу буде судний день наш, Йом-Кіпур, коли Господь Бог судить кожну людину за його справи, які він зробив до цього часу, і вирішується,
його доля на слідуючий рік. І ми прийшли сюди висловити свою повагу до мертвих, які тут поховані, щоб вони вибачили те, що тут відбулося.